18 липня відбулося третє засідання комісії з перевірки фактів, викладених в заяві підприємця Валентина Мартинюка, яку він озвучив під час травневої сесії. У 2017 році підприємець на аукціоні взяв в оренду ділянку землі під будівництво у другому мікрорайоні. Пізніше виявив, що на цій території прокладені комунікації та проїзди, які заважають зведенню багатоповерхівки. Тепер Валентин Мартинюк хоче розірвати договір. Комісія пройшла в емоційній обстановці – та все ж присутні посадовці та депутати визнали наявність мереж. А напередодні було розроблено додаткову угоду до договору. З тим, щоб орендар переніс ці сіті за свій рахунок і була зменшена ціна оренди на ці кошти. Якщо орендар не буде згоден з цією пропозицією, то буде винесена пропозиція на Южницьку міську раду виконати ці перенесення цих сітей за рахунок міського бюджету для того, щоб усунути це порушення. Комісія для узгодження усіх протиріч має зібратися ще один раз. А результати роботи посадовці та депутати представлять 25 липня під час засідання сесії Южницької міської ради.